Путіна чекає новий вирок в Гаазі. Прокурори і правозахисники готують до Міжнародного кримінального суду досьє із звинуваченням очільника Кремля у використанні голоду як зброї. Вони з'ясували, що під час повномасштабної війни Москва штучно створювала умови для голоду в Україні. І робила це в три етапи. Приміром, коли на початку повномасштабного вторгнення українські міста були в облозі і постачання продовольства припинилося. Далі РФ взялася за знищення запасів їжі, води та об'єктів енергоінфраструктури. А на третьому етапі Росія намагається зірвати експорт української продукції. Пане Станіславе, а чого чекати від Міжнародного кримінального суду? Черговий ордер на арешт Путіна, так у нього вже один є. Скажімо так, зараз світове співтовариство, зокрема і Міжнародний кримінальний суд, можна вже говорити про те, що остаточно взялися за путінський режим, і ми бачимо вже можливе друге провадження щодо нього. Ну і, власне, скажімо, починати цей процес. Звичайно, це буде досить таки тривала судова процедура, якщо б розглядати, але проблема зараз полягає в тому, що Міжнародний кримінальний суд не має заочного провадження, і, власне, потрібно, щоб Путін був присутній на лаві підсудних в Гаазі, щоб, власне, можна було зрушити цей процес. Але, на мій погляд, саме головне в цьому є те, що тут є своєрідне політичне рішення, і те, що зараз ми бачили, як Володимир Путін опинився фактично в повній ізоляції, і він не має можливості відвідати ті країни, які підписали Римський статут, зокрема Південно-Африканською Республікою, він не зміг відвідати саміт БРІКС цьогоріч. Також ми бачимо, що він боїться взагалі вже виїжджати з території Російської Федерації. Ну, тобто, скажімо, мені здається, це є найкраще, скажімо, ціна за те, що він оголосив цю війну в Україні, неспровоковану війну. І, власне, я думаю, що таких проваджень Міжнародного кримінального суду буде ще більше, включаючи статті по геноциду, адже, скажімо, це саме найвищий такий, скажімо, ступені злочину, за які беруться розслідування. Але я думаю, що там буде не тільки фігурувати Володимир Путін, там будуть і багато ще інших осіб. Невідомо, яка буде ситуація ще з Лукашенком. Ми вже пам'ятаємо, що і за нього Європейський парламент пропонує його притягнути до відповідальності. В будь-якому випадку ми можемо констатувати, що Володимир Путін є вже політичним небіжчиком. І попри те, що його труп лише тільки починає розкладатися, але цей сморід, зболіт ми вже можемо відчувати. А це є великий позитивний момент в тому, що Російська Федерація і її режим поступово відходять на маргінес світової історії.